Підпірні стінки із габіонних ящиків мурують у межах дороги регіонального значення на ділянці між селами Березове та Підчумаль. Про це повідомив перший заступник голови Закарпатської ОДА Мирослав Білецький. Ця ділянка була чи не у найгіршому стані на маршруті. У ці дні тут відновлюють дорожній одяг. Згідно із даними служби автомобільних доріг у Закарпатській області, бригади підрядної організації працюють цілодобово. Так тут проводять фрезерування зношеного асфальтного покриття, укріплюють основу, влаштовують регенерацію конструктивних шарів за технологією холодний ресайклінг, а далі вирівнюючий шар із крупнозернистої суміші, прокоментував Мирослав Білецький. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України, вартість робіт по дорозі, яку планують відновити повністю, складає 1 мільярд 374 мільйони гривень.